Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Анна Кравчук. І якщо ще комусь невідомо, то розповідаю. З 1 серпня на території Дніпропетровської області розпочався сезон полювання на пернату дичину. Яких правил дотримуватися мисливцям і чекати чуєм нововведень у вигляді карантинних обмежень? Особисто я нічого про це не знаю, а от наші гості володіють більш детальною інформацією. Сьогодні до нас завітали Олег Петляков, мисливець, член Українського товариства мисливців та рибалок, а також Віталій Орлов, голова Дніпропетровської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Ми вас вітаємо. Добрий день. І почнемо з першого запитання. Яких все ж таки правил полювання, а також правил зберігання і використання зброї мають дотримуватися мисливці? Ну, дивіться, як все, що в нашій країні, воно все регламентується державними нормами та законами та правилами. Є закон про придбання та зберігання зброї. Краще б на нього, на це питання відповіли б представники дозвільної системи, які це курують, наші міліціонери, поліціянти. Ну, а так, взагалі, в двох рисах можу я відповісти. По-перше, в нас неможливо просто піти в магазин, купити рушницю. Для цього придбати дозвіл, отримати його, треба пройти там певні кроки, зброя повинна зберігатися в сейфі, перевозитись вона повинна розобрана, розряджена, і тільки в містах, відведених для полювання або для спортивної стрільби, можна цю зброю збирати, заряджати, використовувати. А ось ці правила, вони от у законі прописані, чи можливо є якийсь окремий кодекс? Ну, на жаль, у нас немає досі ще в країні закону про зброю, є інструкція про поведення за зброєю, яка це все регламентує, і там чітко прописано. Ну, те, що я як користувач зброєю, те, що я повинен знати і використовувати, це перше, що зброя повинна зберігатися в сейфі, сейф повинен бути монтований так, щоб його не можна було зняти, зброя повинна зберігатися розобрана, розряджена, і перевозити її так теж розобрана, розряджена. У нас не можна ходити по вулицям з рушницею або ще чимось таким. Це закон забороняє це робити. Також закон забороняє використовувати мисливську зброю в межах жилих приміщень, в межах районів і так далі. Тільки в дозволених місцях. Тобто поліція ось це слідкує за виконанням усіх правил, а яким чином вона це робить? Як відбувається цей процес слідкування за правилами? Ну, кожен мисливець чи кожен громадянин України, котрий має зброю, він стоїть на обліку у дозвільній системі. Дозвільна система там періодично перевіряє порядок зберігання зброї, тобто участковий чи квартальний, я не готовий, як він зараз називається. Ходить і дивиться, як там у когось зберігається, дільниче, як ця зброя зберігається. Ну, по-перше, якщо, припустимо, мисливці їдуть на полювання, і поліція має право зупинити і подивитися, як перевозиться зброя. Ні в коєму разі не заряджена, там рушниці, щоб з вікон не стирчали, все повинно бути розобрано, розряджено, такі макари. А за самим процесом полювання вони якось слідкують? Я можу сказати більше, що ежегодно наша організація, ну, всі районні організації Українського общества охотників і обласна заключає графік совместних дій по охороні дикої фауни, а також соблюдення правил при проведенні охоти. Значить, ми збираємо, так сказати, круглий стіл з поліцією, з органами МВД, з поліцією, з екологічної безпеки нашої Дніпровської області, обговорюємо дати виїзду рейдових мероприятий совместних, все це оформляємо відповідним образом в графіки, візируємо і виїжджаємо, так сказати, на рейди совместно і дивимося за соблюденням правил охоти. І ви самостійно слідкуєте за ось виконанням цих правил? Ну, звісно. Без рейдових виїздів ніхто ж не зможе проконтролювати повністю, як проводиться охота в угодях. Ну, і якщо все ж таки порушення правил відбулося, як карається законом у нас це порушення? Ну, є у нас два види відповідальності, наскільки мені звісно. Це адміністративна і уголовна. Вот. Мелкие нарушения, то есть это какое-то несоответствие документации, там, отсутствие документов на право охоты или же там на наличие оружия огнестрельного, гладкоствольного. Вот. Это, ну, там
или всякие, как бы вам объяснить. Ну вот скажем, если, допустим, остановили, а у человека нету документов, это административное нарушение. Административное наказание, это минимальные штрафы, составляется все равно протокол. Вот. А есть более суровые, допустим, если, допустим, человек нанес ущерб природе, то есть незаконно добыл дичь, то там уже более серьезное разбирательство происходит, считается ущерб, есть тарифы, согласно которых этот ущерб с человека потом взимается судебным порядком, так сказать. То есть, как бы, вот так вот. Если ущерб значимый, то до уголовной ответственности. Ну, а если уж, не дай Боже, там оружие было применено в сторону людей, или там кто-то пострадал, то это однозначно уголовная ответственность. То есть, как бы, как все в нашем мире, в нашей стране, все четко закон. Я как бы не готов, я не юрист, чтобы сейчас подробно рассказать этот закон, там, за что, за какие действия, как карается, но то, что ответственность это есть, это однозначно. И как правильно сказал Виталий, то есть в угодьях егерь, милиционер, ну это как бы, я не хочу сказать, что это обычное явление, но тем не менее нас проверяют как охотников. Есть рейды, вот, которые осуществляются во время охоты. Совместные, да. То есть, ну, я, как участник охоты, несколько раз был, ну, как бы проверен таким рейдом. То есть к нам подъезжали, мы предъявляли документы на оружие, предъявляешь документы на право нахождения в охотничьих угодьях, на собаку, потому что собака тоже должна иметь допуск к охоте. Это все контролируется. Слава Богу, все нормально. Ну, а от у нас у місті або в області були якісь гучні випадки порушення, такі от відомі, можливо? Ні, ніяких, слава Богу, ніяких таких ярких, будемо так, случаїв не було. В основному мелкі, опять же, о которых я говорив, що чисто адміністративне нарушення. Хто-то вовремя не замінив учетную карточку добытой дичи, которая у нас предусмотрена в законе обязательным порядком. А что она? Кто-то отстрелочную карточку не приобрел, скажем так. Це то карточка, есть... яка символізує допуск до полювання? Да, да, да. Дивіться, можна я відповім? Да. Дивіться, значить, як це у нас все відбувається? О, давай, тобто про цей процес, да, в принципі. Про цей процес. Значить, людина може придбати зброю для спортивного там, відстрілу, для участі в змаганні, це один вид. Друге, якщо людина хоче стати мисливцем, вона придбає зброю, потім вона становиться членом Українського товариства мисливців, чи рибалок, чи в нас ще організована є охота. Потім, коли починається охота, кожен мисливець повинен придбати картку відстрілу дичини. У нас вони є там разові, є там міжрайонні, є районні, котра дозволяє мисливцю полювати або в даному районі один раз, або там на цілий сезон. Ця картка дозволяє полювати. Крім цього, є в нас ще норми здобичі птахів та тварин. Ці норми їх встановлює Міністерство енергетики і захисту довкілля. Раніше це було Міністерство екології. І в цих нормах прописано, скільки дичини кожен мисливець може добути за одне полювання. Як мисливець здобув дичину, він повинен у картки обліку записати, яку дичину він здобув і в якій кількості. Якщо, припустимо, він попадає під рейд, і в нього там нема там запису облікової картки, чи нема облікової картки, чи вона там не просрочена, то це підлягає адміністративному порушенню, там складається протокол і платить штраф. Тобто усе в нас регламентується. А от яку дичину саме можна вбивати, на яку можна полювати, а на яку не можна полювати? Де ось ці норми прописані? В тому ж наказі Міністерства екології та захисту довкілля. Тобто там повністю прописана назва так, тварини? Так, там, якщо зайти на державний сайт Ради gov.ua і знайти, ну, по пошуку знайти ці норми, то там все прописано. Які види дичини, в якій кількості можна добувати у нас на території України? У нас є як червонокнижні, котрі ніхто не може добувати, і є ті види дичини, котрі добуваються в тій кількості, які не шкодить довкіллю. Все це регламентується. Ну, як я на початку вже казала, ми дізнаємося, чи будуть якісь карантинні обмеження для мисливців, пов'язані з пандемією коронавірусу. Що з цього приводу?
никаких карантинных ограничений не вводилось. Почему? Потому что проведение охоты – это в любом случае нахождение на свежем воздухе, то есть в природе. А как вы знаете, что проще заболеть в замкнутом пространстве, то есть где-то в помещении, нежели на открытом воздухе. Тем более, что охотник, который выезжает на природу, он всегда, как говорится, во-первых, он дышит свежим воздухом, проводит свое время в свое удовольствие, дышит свежим воздухом. То есть это наоборот плюс, скажем так, в условиях карантина, нежели находиться где-то, сидеть дома и в закрытом помещении, бояться, что можно заразиться. Вот. Тем более, что никаких предпосылок в связи с карантином, а какие-то ограничения делать с охотой и с рыбалкой тоже на всякий случай скажу, никаких предпосылок не было. Наоборот, это даже поощряется такой образ проведения свободного времени. За кожне полювання, так як полюбляю ходову охоту, за полювання проходиш там 15-20 кілометрів за цілий день. На свіжому повітрі це дуже корисно для здоров'я. І тим паче, що, як то кажуть, норма там одна людина до 10 квадратних метрів, там перевищена з таким запасом, що можна ходити дуже багато. Тож виходьте на полювання, аби підкріпити рівень свого імунітету. Ми з вами говорили до початку прес-конференції щодо людей, які вболівають за довкілля, які приймаються за долю тварин, і як вони реагують на початок сезону полювання? Дивіться, я скажу так, що більш ніж мисливці, ніхто не вболіває за довкілля і захист тварин. Бо мисливці, такі приклади, наприклад, фазан, да? Це не ендемік, це не та птиця, яка в нас там на території України жила. Це завезена, завезли і мисливці. І кожен рік і УОР, і приватні особи випускають фазанів у природу. Чому? Тому що фазан, він сам по собі не тримається в наших краях. Він потихеньку мігрує в сторону півдня туди. І для того, щоб ця птиця в нас водилась, її треба постійно підпускати. Це такий маленький приклад. Крім цього, ми в нашому колективі, ми там прошлий рік робили і солонці, і кормушки, і слідкуємо за поголов'ям хижака. Ми дбаємо про тваринний світ. Я не знаю, як ці захисники дбають у дикій природі. Я розумію там їх боротьбу там з жорстоким поведенням тварин там в середмісті. А в дикій природі жодного заосника я не бачив за останні там 10-20 років. Тобто більше якогось, певно, шуму? Я не буду давати таких різких оцінок, там більш-менше. Я проти того, щоб формувалось негативний якийсь так образ мисливця, що це там якийсь там, не дай Боже, вбивця там, чи ще щось таке. Мисливство – це за початку існування людства, бо завжди людина була добивником, здобувала дичину собі на пропитання, і це нормально. І потім, якщо ви подивитесь, як полюють там хижі тварини, як то кажуть, що атаки гепарда там, з 10 атак одна тільки відбувається результативно, то я скажу, що я був вчора на полюванні, прийшов там десь кілометрів 10 і нічого не здобув. Случилось так, що не натрапили мене дичину. І це не значить, що я там пішов і щось там когось там якийсь там негативний вплив на довкілля. Більша частина полювання це сам процес. Сам процес, да. Мені подобається там дивитися, як бігають мої собаки, котрих я дуже люблю. Мені подобається там люблю я дивитися на природу. Якщо там полювання починається там о 4 годині ранок, сонечко сходить, це дуже красиво. Я хочу добавить, что вот зоозащитники, да, как их называют, в общем назовем их. Кроме того, что они пикетируют или там пишут статьи, в принципе, нигде никто не видел, что они конкретно делают для природы. А вот охотники, наше общество,
прежде всего следят за этими вещами. Почему? Потому что существует простая логика, как раньше принято было считать. Вот охотники все выбивают, все уничтожают, и что останется нашим детям, нашим внукам. Это неправильная позиция. Каждый охотник думает, что если он, как говорится, сегодня выбит ареал дичи какой-то, то что он, на что он будет завтра охотиться, правильно? Это как бы логично звучит. А второе, то, что я могу сказать, мы активно поддерживаем фауну дикую, вот, разрешенным, так сказать, образом, согласно закону Украины. Мы выпускаем в природу фазана охотничьего, так как Олег сказал, что это акклиматизированный вид дичи у нас в данной местности. Вот. Вы помните, когда сейчас, да, зимы такие не очень заснеженные, естественно, можно сказать, вообще никакие, а раньше какие слои снега было на полях и везде в природе, что птица, допустим, не выживает при таких условиях, ей тяжело до корма добраться и так далее и тому подобное. Поэтому наши охотники занимаются, делают кормушки, забрасывают в любую погоду туда, заполняют их кормами для поддержания дичи. И плюс весной, и там два раза в год, весной и осенью мы выпускаем того же фазана. То есть, если в масштабах области взять, то до 8 тысяч особей выпускается ежегодно. Только ежегодно. Вот это тот фазан, в основном, который здесь обитает, это тот, что благодаря поддержке охотников. Весь выпущенный, да, фазан. Да, да. Плюс также мы парнокопытные животные выпускаем до 100 особей каждый год, а то бывает больше. Но это когда было до ситуации с африканской чумой, как бы сейчас это все прекратилось. А раньше мы ежегодно выпускали до 100 особей дикого кабана. Вот. Сейчас вот я слышал, там в некоторых областях Украины частные инвесторы заводят фермы оленей, завозят из-за границы благородного оленя, начинают его разводить, или тоже его планируют выпускать вроде. И это как бы охотники, это не зоозащитники. Не было ни одного защитника, который выпустил бы хотя бы дикую уточку. Не просто ее там где-то, а вот вырастить ее, как вот выращивают фазанов. Есть фазаньи фермы, где выращивают фазанов, потом выпускают. Есть частные, просто люди, ребята, я знаю вот охотников, которые у себя дома выращивают там, ну, там 5-10 птиц, но он вырастил и потом выпустил их в угол. Вот. Так что если охотников не будет в угодьях, то кем этим будет заниматься? Кто будет заниматься этими вещами? Я прошу прощения, значит, вот есть такой пример, всем известная Англия, да, вот там защитники запретили охоту на красного зверя, на лисицу, вот то, что любили англичане, вот это вот огромное количество гончих собак, лошади и все это самое. Чем это у них кончилось? Кончилось это очень все печально. Ну, во-первых, лисица расплодилась немерено, ее никто стрелять не хочет. Во-вторых, как бы получается, что вот это поголовье собак, они же как бы, их тоже получается, ну, раздать же их невозможно, они тоже, наверное, были уничтожены. Плюс поголовье лошадей, которые тоже вдруг пропали, а это целая отрасль, это куча людей, которые имели на эту работу. Тоже как бы с лошадьми что-то надо было делать, и наверняка их пустили на колбасу. И леса, те владельцы лесов, которые получали плату за охоту в этих лесах, они эту плату перестали получать, эти леса начали вырубывать. Или там пример, не готов сказать, в Англии, по-моему, или еще где, в этой Голландии, там, где у них были болота, на которых охотились на болотную куропатку. Опять фермеры получали плату за то, что охотники охотились на этих болотах, потом, когда эту охоту запретили, фермеры осушили эти болота, и куропатка исчезла. Ну, тобто, як ми могли почути, полювання – це не просто якесь хобі, це дійсно ціла філософія. Ви, любі глядачі, також почули, що правил досить багато, всі вони важливі і створені точно не для того, аби їх порушувати. Тому дотримуйтесь правил, вам вдалого сезону полювання, а вам вдалого позитивного дня. З вами був прес-центр телеканалу «Відкритого». До зустрічі!